Je tu ďalší diel série Ukrajinské zjedy, som v kapitole Rodina. Moja staršia sestra. Starší, alebo staršia. V tomto prípade staršia. Молодший син. Mladší syn. Молодший брат и старшая сестра. Младший брат. Молод брат. А старшая сестра. И старшая сестра. Мой младший брат. Це моя молодша сестра. Тото є моя младшая сестра. Младшая. Молодша. Мій старший брат не студент. Мой старший брат не є студент. Старшая. Старша. Є. Є. Звіра. Тварина. Хто? Хто? Віктор. Віктор. Моя молодша сестра і мій старший брат. Моя младшая сестра а мой старший брат. Моя сестра. Сестра. Молодший. Тета. Тітка. Приятелья. Друзі. Мой старший син. Мій старший син. Вона. Вона. Віктор. Віктор. Джус. Сік. Терас. Зараз. Старший. Старший. Є вона твоя молодша дочка? Вона. Ваша. Молодша донька. Старша сестра. Старша сестра. А старший брат. І старший брат. Перфектно.